якщо в нас є наша ціль, то ми обов'язково маємо йти до неї. І з бажанням, силою і з Божою допомогою ми до неї дійдемо. Я сподіваюся, разом з вами. Разом і до кінця! Разом з силою!
Боже, як вас багато! Весь стадіон! Там, ви подивіться, там все буде! Андрієво!